Бруно Фереро. Казки для душі. Казки на осінь. Чотири сини короля. Жив колись один король, який був найбагатшим, наймогутнішим і наймудрішим з-поміж усіх володарів на землі. Мав він чотирьох синів, яких любив понад усе на світі. Одного дня найстарший син сказав: «Батьку, хочу вирушити у світ і навчитися самому про себе подбати». Добрий король зажурився. Він хотів, щоб син мав усе найліпше в тій країні, куди вирушить. Король сказав йому: «Дуже добре, що хочеш сам собі давати раду. Пообіцяй мені лише одне, що ніколи не забудеш про свого батька. Якщо пообіцяєш мені це, то можеш просити про все, чого бажаєш». Первісток хвилю вагався, а потім сказав: «Дай мені своє багатство». Король наказав наповнити багато скринь золотом, і найстарший син зі слугами і довгою валкою возів вирушив у дорогу. Через деякий час другий син також підріс і вирішив покинути рідний дім. Король і його попросив: «Не забудь свого батька». Син пообіцяв, і батько вирішив дати йому те, чого він прагнув. Другий син сказав: «Дай мені твою силу, і я не забуду про тебе». Король дав синові вояків зі свого непереможного війська, і юнак на чолі своїх нових полків вирушив у дорогу. Невдовзі й третій син вирішив пошукати щастя у світі. Він теж пообіцяв, що не забуде батька, і попросив дати йому мудрість. Батько подарував синові велику книгу, в яку записував свої думки і сентенції. Із книгою під пахвою вирушив у довгу дорогу і третій син. Коли четвертий син також вирішив покинути дім, великий король засмутився. «Залишся, сину! Не покидай мене самого! Я не хочу на самоті прожити свої останні роки. Зрештою, я вже все віддав твоїм братам. І багатство, і силу, і знання. В мене вже нічого не залишилося. Дай мені свою любов», – попросив наймолодший син. «А щоб я не забув тебе, дай мені золотий перстень зі свого пальця». Плачучи, король дав останньому синові перстень, і юнак покинув замок. У пошуках синів. Король довго чекав хоч якоїсь звістки від своїх синів. Однак вони немов розчинилися в імрі. Добрий король, який щораз більше тужив за синами, почав підозрювати, що сини не дотримали слова і забули про нього. Отож вирішив сам вирушити в широкий незнаний світ, щоби знайти їх. Через деякий час він дістався мурів прекрасного замку. Перед брамою стояло багато бідно вдягнутих селян. «Кому належить цей замок?» – запитав король. «Найбагатшому панові у світі», – відповів селянин. «А ми чекаємо тут, щоб заплатити йому за оренду землі. Він вимагає багато, а нам залишається лише стільки, скільки треба, щоб не померти з голоду». Королю вдалося потайки увійти до замку. Там він упізнав сина. Той сидів за столом і рахував золоті монети. Навколо нього стояли наповнені грошима скрині. Первісток глянув на батька поглядом, у якому не було нічого, крім страшенної нудьги, і крикнув: «Чого хочеш, старий? Кажи швидко, бо в мене багато роботи». Король зрозумів, що син цілком забув про нього. Не кажучи й слова, пішов геть і почав шукати другого сина. Через кілька днів прийшов до укріпленої цитаделі з високими мурами, на яких виблискували обладунки вартових. Якийсь лицар зупинив його, спрямувавши списа йому в груди. «Куди йдеш без перепустки нашого володаря? Тепер ти, мій полонений, іди за мною». Таким чином король увійшов у цитадель. На майдані було багато полонених, зв'язаних важкими ланцюгами. Було видно, що їх катували. «Ось що стається з тими, хто не визнає влади нашого володаря», –
– сказав лицар. Він штовхнув короля, і той опинився перед могутнім володарем цитаделі. На синові були лати з блискучої сталі, які вкривали його з ніг до голови. Крізь щілини шолома можна було побачити лише очі, які дивилися з підозрою. Але король упізнав очі свого другого сина. «Що робиш, старче, в моєму місті? Кажи!» – спитав. «Я тут лише проїздом», – відповів король. «Проїздом?» «Усі так кажуть», – засміявся глумливо другий син. «Всі присилають шпигунів, щоби зрозуміти таємницю моєї могутності. Тобі пощастило, що ти старий. Інакше твій кінець був би такий самий, як інших. Іди геть з мого міста!» Король зрозумів, що й другий син забув про батька. Знову вирушив у дорогу і через кілька днів дійшов до великого міста. Його мешканці, зажурені й меланхолійні, мовчки ходили вулицями. «Чому ви такі сумні?» – запитав у когось король. «Чому не розмовляєте між собою?» «Говори тихіше», – зробив йому зауваження перехожий. «Мовчимо, бо ми всі, здається, дурні. Наш володар – наймудріший чоловік у світі. Коли він чує, що хтось сказав щось нерозумне, одразу виганяє таку людину з міста». «Мушу познайомитися з цим великим володарем», – промовив сам до себе король і пішов до палацу. Свого третього сина він упізнав відразу. Той сидів на високому троні в оточенні учнів, які з острахом дивилися на нього. «Хто ж це прийшов до нас?» – засміявся син, звертаючись до короля. «А, старець! Усі кажуть, що старі люди мудрі. Я натомість знаю, що всі старі люди дурні. Зараз перевіримо. Скажи, старий чоловіче, що більше за океан? Скажи, старий чоловіче, що більше за океан, але може вміститися в маленькій кулі?» Король знав цю загадку, але сказав, що не має поняття, що це таке. «Це моя мудрість. Вона більша за океан, але вся міститься в моїй голові». Третій син засміявся глузливо і, показуючи на батька, сказав: «Викиньте цього дурного старця з міста!» Король зрозумів, що й третій син забув про нього. Перстень. Залишився наймолодший син. Король шукав його вже кілька місяців. Одного спекотного дня, втомлений і спраглий, він побачив дівчину, яка сиділа поблизу фонтану. Дівчина пила воду з глечика. «Чи можеш мені дати хоч ковток води?» – запитав король. Дівчина усміхнулася і подала йому глечик. Король помітив у неї на шиї ланцюжок, на якому висів перстень. Той перстень, якого він подарував наймолодшому синові. «Звідки в тебе цей перстень?» – запитав у дівчини. Вона глянула на нього, і враз її очі стали сумними. «Цей перстень належав моєму батькові. Тиждень тому він помер разом із моєю матір'ю від страшної хвороби. Мій батько отримав цей перстень від свого батька і мого діда. Батько розповідав мені, що кожного разу, дивлячись на цей перстень, думав про свого батька, котрий був найліпшою, наймилішою людиною у світі. Тепер і я думаю про нього. Про це, помираючи, просив мене батько. Щоб завжди пам'ятати про його прохання, я ношу цей перстень на ланцюжку на шиї. Він ще завеликий для мого пальця. Незабаром я вирушу на пошуки свого дідуся. Тепер із рідних у мене залишився тільки він». І дівчина заплакала. А король щиро поцілував її. Його серце переповнював біль через смерть сина, який не забув про нього. Потім разом із онукою він вирушив назад до свого замку.